У нас просто 300 раз удавятся, кроме Козловского, прийти искренне сказать, что мне нравится твой голос. То есть таких людей нету практически, нас не вміють уважати, нас вміють тільки обосрати. Перше відверте інтерв'ю Міка дала шоумані через годину після оголошення результатів Євробачення. Ньютон, нагадаємо, посіла четверте місце. А значить нам нужна одна победа, одна за всіх, ми за ціною не постоїм. День победы, день победы. День Победы! Дівчина відсвяткувала своєрідну перемогу разом зі своїм продюсером і близькими друзями. Міка, з победою тебе! З победою! А мені! А ще два тижні тому з України співачка їхала у пригніченому настрої. Усі їй прогнозували місця в п'ятірці з кінця. Всі люди, які казали мені багато негативу, зараз сидять просто на дивані і опухають від заздрощі. Боже, люди, чого ви такі злі? Як можна підтримати Україну? Завдяки Євробаченню Міка повернулася в Україну у вінку переможиці. Тепер її концертний гонорар виріс на $3000. Загалом, за два тижні в Дюссельдорфі піснярка схудла на 3 кілограми і спала по кілька годин. Я вночі засипаю, я розумію, що мені так вспышки. О, Міка, hello, how are you? Там, everything okay? Люди підгодовували нашу змарнілу представницю, хто чим міг. Мені вже виногради дарять, кофе просто угощають. Українська тендітна білявка завоювала чимало сердець місцевих жителів. Міка, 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 Міка. Звела з розуму і чоловічу половину конкурсантів, розпочинаючи з Джедвардів і закінчуючи хлопцями з гурту Блю. Блю виділись, тобто, хлопці совершенно не зв'язані, здороваються, обнімаються. Намотував не одне коло навколо Мікі і улюбленець Кіркорова швед Ерік Сааде. Він скільки разів проходив мимо гримерки, все время підтримував, желав удачі. Сама ж Міка майже закохалася у француза Аморі Васілі. Цікаво, що з колишнім хлопцем Саймоном Новським дівчина також познайомилася на одному з міжнародних конкурсів. Її просто тягне до іноземців, ще й співаків. Тоді був німець, тепер француз. Француз вообще, ну такого чисто родного человека, очень нравится. Спеціально для шоумені хочу сказати, що Міка неймовірна. Ми вже обмінялися номерами телефонів і плануємо разом записати дует. Я її чекатиму у Франції.